Ти сталкер. Великий кровосос іде до хижки, повертається, і в обох руках має по череп. І виходить ото, як у ляковому театрі. Лівий череп так тоненько. Кровосос є. А право йому так класно. Ото ти придумав, Петро. Які тут... Ось таке вам як. Новачки в зелених мені як собак розбилися. І всі виходить краще за старих. Зона, вона усе по місцях поставить. Вінить в низі. Що так і надалі буде, робу я бачу ваш хвалений крок. Згадалось ось. Сидять мої сталкері в упалі. Випили вже чимало, ну і значить обговорюють всі там. Один каже, найбільше, недалі. З артефактами тут, звісно, жарніше буде. Але от титри вище місці далекувато. А в місцевих ціни... Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. А от анекдот. Один сталкер в іншого питає, а знаєш, яка машина найбільш сталкерська? І каже той, яка? Запорожець. Чому? Та все просто. Надійна, як танк, та ще й багажник попереду. За хабаром зручно наглядати. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Що таке? Здравствуй, сталкер. Робу я бачив ваш хвалений Клондайк. Я тут пригадав. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Приходиш, і баба домашнього на стіл. Гарячого. Увага, анекдот. Збой лише тривай. Підходь, брат! Ти заглядай, тут весело буває! Зустрічних монстрів на бамбербере. БТР і несеться дорогою до Фіцю. Пасажири в повній прострації. А водила спокійно, так однією рукою вертить кермо. Він же тримає пляшку, вживає час від часу з горла хлопчу. Але знову потягується. Та ти так водити навчився? А водила сміється. То ще фігня. А от коли я раніше у Києві на маршрутці працював, ну, розповідай давай. Один каже, найбільше недарі, то військовий. Він грав у сталкера хабар. Десь за 100 метрів продався.
Щас ти! Слухаю тебе! Наштовхнулися якось у підземеллях агропрома одне на одного кровососта.
Привіт. Щасти тобі. Так, здравствуйте, здравствуйте. А, підходьте. Що у вас? Здоров. І з чим прийшов, слухаю тебе.